це перевірки з цього приводу. Ви розумієте, я хочу прокоментувати, я зустрічався з Світланою, зустрічався з паном Ігорем. Говорю, що якщо міліція заходить без санкції на приватне помешкання, то це кримінально карний злочин. Якщо заходять представники засобів масової інформації, то це вважається нормально. Ну, треба толерантніше, якось спокійніше визначатися з цією ситуацією. Хтось хоче отримати в когось коментар, чи хтось хоче отримати в когось інтерв'ю, ну, принаймні, треба хоча б у господаря цього помешкання попросити дозвіл для того, щоб зайти. Якщо він відмовляє, то цього робити не треба. А тілесні ушкодження дійсно нанесені легкого ступеня, які не потягли за собою тривалий розлад здоров'я. Я думаю, що в цьому випадку буде відмовно порушена кримінальна справа. І в порядку приватного обвинувачення по статті 125 пані Світлана може звернутися до суду. Це його з юридичної точки зору, якщо в неї буде бажання сьогодні.